Сергію 61 рік, розповідає, на військові напинився півроку тому. Чоловіку ампутували ногу через ускладнення, що спричинив цукровий діабет. Каже, сьогодні користується соціальним таксі вдруге у житті. Викликав автівку, щоб потрапити до лікарні на медогляд. 19 вересня в парку Шевченка була спартакіада університету 3-й рік. Я там організовував, займався дартсом. Там я якраз і познайомився з можливістю користуватися соціальним таксі. І вже коли настав час протезуватися, то я передзвонив диспетчеру, замовив таксі і цей приїхав сюди. В Дніпрі це вже п'яте соціальне таксі. Усі машини придбали коштом міського бюджету. Автівки обладнані усім необхідним для комфортного пересування маломобільних груп населення. Тут є гідравлічна платформа, магнітола з системою hands-free, аби водій міг відповідати на дзвінки, не відволікаючись. Відеореєстратор, камера заднього виду та система, що допомагає кермувальнику легше маневрувати. Ставиться коляска, от, і піднімається, і вони покликають. Зупинилася, заїхала коляска. Скористатися соціальним таксі можуть люди першої та другої груп інвалідності, захворюванням опорно-рухового апарату та люди з першої групи інвалідності з порушенням органів зору. Таксі працює 5 днів на тиждень. Воно доправить людину, куди їй потрібно – до держустанови, лікарні чи аптеки. Скористатися автівкою можна 4 рази на місяць. Поїздки безкоштовні. Люди, которые хотят воспользоваться нашими услугами, становятся к нам на учет, предоставляют небольшой пакет документов, а именно копию паспорта, копию идентификационного налогового номера, справку МСЭК обязательно с указанием заболевания, удостоверение человека с инвалидностью или пенсионное удостоверение. Замовити соціальне таксі можна за номером 098-165-91-91. Оператору треба повідомити свої дані, а також час і місце, куди потрібно їхати. З початку року таксі здійснило понад 2600 поїздок. Наступного року автопарк планують поповнити ще однією машиною. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».